Командира однієї з військових частин Кам'янця-Подільського у момент одержання 3000 гривень затримали співробітники СБУ та військової прокуратури. За словами речниці обласного управління Служби безпеки Людмили Рябчук, посадовцю гроші передав підприємець, який утримував на території військової частини кавовий автомат. У змові з командиром, ймовірно, був і його заступник. Обидва зараз в ізоляторі тимчасового тримання. Систематично отримали від місцевого комерсанта данину за діяльність торговельної точки на території, прилеглій до військової частини. Командира військової частини затримали безпосередньо у військовій частині, його заступника, який перебував в столиці, затримано у Києві. Данину з підприємця військові збирали щомісячно впродовж останніх півроку. Таку версію слідства озвучив начальник відділу військової прокуратури Західного регіону Наріман Сулейманов. За ці гроші обіцяли не перешкоджати діяльності комерсанта. Мічені купюри правоохоронці виявили і під час обшуків у службових кабінетах командира військової частини і його заступника. В кабінеті командира військової частини вилучено під час обшуку частина неправомірної вигоди, яку ще в листопаді 2017 року отримав заступник відповідно заявника. За цим фактом порушено кримінальне провадження. Зараз триває розслідування. Затриманим готуються обрати міру запобіжного заходу. Якщо вину командира і його заступника доведуть, обом загрожує до 10 років в'язниці та конфіскація майна. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.